Театральне мистецтво романтизму формувалося під впливом визвольних рухів 10-30-х років 19 століття. Тому головним його змістом став протест проти несправедливості існуючого ладу. Театр романтизму породив цілу плеяду видатних акторів: Мочалов, Росія, Кін, Англія, Деврієнт, Німеччина, Модена, Рісторі, Італія, Бокаш, Дорваль, Леметра, Франція, Егреші, Угорщина. Їхня творчість принесла в театральне мистецтво героїчний пафос, культ сильної, вільної особистості, революційно-демократичні національно-визвольні ідеї. Новий тип героя одержимий мрією про свободу і справедливість. Людина в мистецтві романтизму завжди трагічна. Вона не сприймає дійсність, перебуває у дисгармонії з собою. Вона – бунтар і жертва. Драматичний герой того часу – це втілення світової скорботи, меланхолії, гіркої іронії стосовно власних мрій та поривів. Романтизм у театрі пов'язаний з іменами Байрона, Шелі, Гюго, Гейне, Міцкевича, Пушкіна, Лермонтова тощо. Характерні риси театрального мистецтва романтизму. Головний предмет сценічного мистецтва – людина, її душевний світ, правда почуттів, продиктована протестом проти дійсності. Жива розмовна мова замість декламації та наспівів. Стрімкі емоційні жести акторів, позбавлені навмисної балетної округлості благородної величі, відмова від єдності часу, місця і дії – та прагнення до національної самобутності, інтерес до національних традицій, історії. У 20-ті роки 19-го століття у Франції розробили теорію літератури та романтичної драми. Найвідомішим драматургом і теоретиком театру того часу був Віктор Гюго. Основні риси його світогляду – боротьба за справедливість, захист усіх принижених і проповідь гуманізму. Численні твори Гюго – романи, памфлети, драми, п'єси – були насичені новими героями, які живуть в атмосфері боротьби. У передмові до свого твору Кромвель письменник помістив правила нового театру і висловив думку про зв'язок розвитку літератури з розвитком історії людства. Він одним із перших зображував у своїх п'єсах нетипового героя, робив акцент на подіях, а місце дії змінював по актах. Чимало п'єс написали Олександр Дюма, батько, Огюстін Ежен, Скріп. Реалістичні тенденції французької драматургії виражені в творчості Меріме, Альфреда де Віньї, Альфреда де Мюссе та інших. Однією з характерних рис театрального життя Франції було існування двох груп театрів – привілейованих, які користувалися підтримкою уряду, серед них провідний драматичний театр «Комеді Францез», що орієнтувався на аристократичного глядача і вирізнявся консервативністю, та бульварних – групи театрів на бульварі Тампль, Порт-Сен-Мартен, Амбігю-комік, ГТ, не пов'язаних жодними традиціями, канонами, з орієнтацією на широке коло глядачів. Бульварні театри були творцями і популяризаторами нової драми. Тут грали видатні актори Антуан Леметра, Марі Дорваль, П'єр Бокаш, які не переймалися зовнішнім виглядом чи костюмом, бо головним мистецтвом вважали емоційну гру і старалися донести до глядача живу душу своїх героїв, вразити силою пристрасті, змусити співчувати, зробити його співучасником духовного життя, що розгорталося на сцені. Англійський театр виник наприкінці XVIII століття, коли в країні панували репресії, політичні протести. Романтизм в Англії, як і в інших країнах, складався з двох течій – революційного романтизму – Байрон, Шелі – та романтизму консервативного –
поети озерної школи. Досягненням англійського театру на зламі 18-19 століть став гуманізм. У той час значну увагу приділяли творчості Шекспіра. Романтизм в акторському мистецтві був представлений грою легендарного Едмунда Кіна, бунтаря і безкомпромісного митця. Найвидатніший драматург того часу – Джордж Гордон Байрон, чия творчість, наповнена войовничим гуманізмом, спрямована на захист людини та її прав проти будь-яких форм гніту і насильства. Він – творець філософсько-романтичної драми. Підґрунтя для німецького романтизму значною мірою підготував рух «Буря і натиск». Німецькі романтики боролися проти впливу французького класицизму, прагнули до створення національного німецького театру, який виражав би дух німецького народу, сприяв зростанню національної свідомості та патріотичних почуттів. Німецький театр того часу представляли Август Вільгельм Шлегель, теоретик, творець шекспірівського культу, автор праці, читання про драматичне мистецтво і літературу. Генріх фон Клейст, Ернст Теодор Амадей Гофман та Людвіг Йоган Тік, автор п'єс, режисер та історик театру, основна риса творчості якого – відхід від прози повсякденного життя. Талановитим актором був Людвіг Деврієнт, типовий актор епохи романтизму. Перегляньте уривок з відео про п'єсу Гюго «Знедолені». Ви почуєте цікаві факти про життя і творчість письменника, то побачите гру акторів нашого часу, які спробували відродити театр епохи романтизму.